З артилерії минулої доби окупанти обстріляли Миколаїв, Таврійське, Кульбакіно, Білу Криницю, Трудолюбівку, Благодатне, Луч та Тополина. За даними Генштабу, на Південнобузькому напрямку тривають запеклі бої. Противник намагається вести позиційну оборону. Однак українські бійці вираховують місця дислокації ворога і наносять точкові авіаудари. На південному напрямку українські збройні сили нанесли 4 удари артилерією та авіацією по ворожих позиціях. Знищено кілька одиниць бойової техніки, знищено склади з боєприпасами, знищено певну кількість особового складу. Втрати ворога ще уточнюються. Кожних 5 хвилин в Україні знищується один російський боєць. Окупант, агресор. Традиційно говоримо, ласкаво просимо до пекла, тому що для нас Україна понад усе.